9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни знову втрати. Під час обстрілу бойовиків загинув український військовик. Минулої доби найманці відкривали вогонь 12 разів. Ворожі атаки фіксували вздовж майже всієї лінії розмежування. Окупанти поновили обстріли і після опівночі. Били із важких 120-х мінометів в районі Зайцевого та Південного на Донеччині. З боку окупованої Горлівки бойовики гатили одразу по двох позиціях українських захисників. Неспокійно і на Луганському напрямку. Ігор Левинок із передової. В нас 2 300-х за 3 доби. Тож армійці, коли чують про якесь там перемир'я, лише іронічно посміхаються. Насправді ж, кажуть, тут зовсім не до сміху. Щодня, а особливо щоночі, відбувається таке перемир'я, що його чутно за кілька кілометрів. Днем тиша, ночі починаються постріли, потім опять передишка, там полчаса, тоді опять починаються постріли. Стрілкове оружие, тяжело, озброєні пулемети. Гранатомети. Це одна з найнебезпечніших ділянок фронту на Луганському напрямку, район Новозванівки. Армійці тут фіксують активізацію ворога. Супротивник б'є систематично, прицільно. І головне, кількість обстрілів суттєво збільшилася. Наші бійці не зводять очей з позиції супротивника. За останній тиждень кількість обстрілів приблизно збільшилася вдвічі. От зараз тільки наступає темнота, відповідно починаються обстріли. Тут, в окопах, на передовій ми зустрічаємо ось цього смаглявого хлопця. Ахмед – суданець з Північної Африки, хоча вже понад 10 років мешкає під Полтавою. Двоє діток, дружина українка. Другий рік на фронті. Цілком усвідомлює, чому він тут. За землю воюємо і за один Україну воюємо. І проти Росії воюємо. Тобто це агресія російська. В Україні Ахмед вивчився на інженера, мав пристойну роботу. Дружина відмовляла, та він пішов воювати, бо ж не зі слів знає, яку загрозу для країни становлять сепаратисти. Каже, в Судані теж війна. Ахмед запевняє, коріння вже пустив в Україні, тож битиметься за цю землю, скільки вистачить сил. Ще не померла Україна, ні слава, ні доля. Ще мій брат є український. Сміхнеться доля. З Луганської області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини, телеканал Інтер. Євродепутати закликали президента Володимира Зеленського не обмінювати фігуранта справи про збиття малазійського Боїнга MH17 Володимира Цемаха. Відповідний лист оприлюднила депутатка Нідерландів Каті Пірі. Його підписали 40 депутатів Європейського парламенту. У зверненні йдеться про те, що свідчення Цемаха мають надзвичайну цінність для ефективного судового слідства. Нагадаю, колишнього командира ППО бойовиків, який може фігурувати у справі про катастрофу MH17 на Донбасі 2014 року, українські спецслужби затримали 27 червня в окупованому Сніжному. Автобус із майже 50 дітьми потрапив у ДТП на Львівщині. Транспортний засіб зіткнувся з автівкою, що виїхала на зустрічну смугу. Водій авто, 31-річний іноземець, загинув. 12 дітей і 2 водіїв шпиталізували. Аварія сталася на ділянці траси Київ-Чоп у Кам'янко-Бузькому районі. Відомо, що в автобусі перебували діти з Чернігівщини. У Варшаві затримали 3 українців, які буцімто збиралися влаштувати теракт під час урочистостей з нагоди 80-ї річниці початку Другої світової. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Затримані 2 чоловіків і жінка. За даними поліції, вони оприлюднили в мережі відео, в якому погрожували атакою. Як саме хотіли це зробити, поліції не повідомляють. Усіх 3 затримали за місцем проживання. Там у них виявили і вилучили зброю, щоправда, не вогнепальну. У Стобихівці на Волині перший дзвоник так і не пролунав. Батьки не пускають до школи ні дітей, ні вчителів. Чому люди блокують навчання, розкаже Сніжана Сидорук. Дітей до школи у Стобихівці не пустили батьки. Так вирішили на зборах 1 вересня. Школу замкнули. Вимагають, аби у селі нарешті почали будувати нову. Чиновники обіцяють це вже 10 років. Ми сподівалися, що влада виконає те, що нам обіцяли. Оскільки будівництво не розпочалося і не розпочався навчальний рік. Побудована півстоліття тому, школа розрахована на 80 учнів. Нині тут навчається утричі більше. Багатодітних родин у селі понад 50. У нас всіх 263 учні, всіх 15 класів, 9 навчальних кабінетів. Повністю всі класи у нас заповнені. А через рік
Ми навіть не будемо вміщати один клас. Чиновники у село кажуть, селяни приїжджали, обіцяли, на 1 вересня цього року буде фундамент. Але на місці нової школи лише бетонні блоки. І вони вже поросли травою. Нам в грудні десь в 20-х числах привезли нам 40 блоків для будівництва Стобихівської школи. Вони розгрузили і вони одразу уїхали. І більше тут ніякої техніки не було. Будівельна техніка у село приїде, коли будуть гроші, кажуть чиновники. Тендер, запевняють, уже відбувся. І підрядник погодився звести сучасний навчальний заклад на 300 учнів за більш ніж 90 мільйонів гривень. Кабінет міністрів мав виділити для будівництва, початку будівництва нової школи 4,5 мільйони гривень. Гроші на даний момент не поступили. Виграв тендер на відтехсервіс фірма і відповідно заключений договір на виконання робіт. І відповідно будівельна організація хоче 30% вартості, щоб надали аванс. Жителі Стобихівки обіцянкам чиновників не вірять. Кажуть, втомилися випрошувати нову школу. Терпець увірвався. Ми ще чекаємо день-два, і ми їдемо в Київ. 100 чоловік, 200, скільки буде, стільки поїде. Бо просто скільки вже мона людей отак. Протестують батьки у Стобихівці не вперше. Торік діти не ходили до школи впродовж 2 місяці. За це 30 селян навіть судили за невиконання батьківських обов'язків. Щоправда, вони домоглися скасування усіх штрафів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область. На Черкащині екологи випустили в Дніпро майже чверть тонни виловленої браконьєрами риби. Під час рейду Кременчуцьким водосховищем інспектори виявили чимало незаконно встановлених сіток і ятерів. Усю живу рибу, що туди потрапила, вони випустили, а от знаряддя вилову вилучили. Так екологи хотіли закликати всі рибоохоронні інстанції, а також рибалок-аматорів до своєрідного змагання із кількості випущеної з браконьєрських тенет риби. Безпрецедентний судовий процес розпочався напередодні в Одесі. Державна екологічна інспекція вперше намагається припинити роботу місцевого цирку через утримання там диких тварин. Андрій Анастасов дізнався деталі цієї справи. Перше в історії України чиновники звертаються до суду з вимогою заборонити діяльність цирку. Йдеться про державний заклад у центрі Одеси. В екологічній інспекції кажуть, диких тварин утримують з грубими порушеннями, зокрема у дуже тісних клітках. У процесі перевірки було встановлено невідповідність мінімальним нормам площ для утримання тварин, що менше за встановлену норму площ у майже 16 та 8 разів. Це мавпи, це папуги та інші тварини. Під стінами окружного адмінсуду – зоозахисники. Саме вони протягом року постійно проводили мітинги, вказуючи інспекторам на неналежні умови в одеському цирку, а також на те, що всупереч закону у розважальних виставах задіяні червонокнижні тварини, зокрема бурі ведмеді. В течение года Державна екологічна інспекція неоднократно, около 5 раз, составляла адмінпротоколи за невиконання приписа, но, однако, государственный одесский цирк игнорировали их. На сьогоднішній день закон України запрещає использовать диких животных в цирке, если им не предоставлены условия их дикой природы. Представники відповідача, тобто цирку, на перше засідання не з'явилися. Сповістили, мовляв, не отримали повістку. Отже, суддя перенесла розгляд справи. Активісти впевнені, незалежно від результату, прецедент уже створений. І це перемога. І, можливо, інші міста, інші державні екологічні інспекції проведуть аналогічні перевірки і будуть ініціювати звернення до суду, тому що приписи, які виносяться, фактично не виконуються. Наступне засідання суду заплановане на 17 вересня. Цирк тим часом анонсує цього місяця нові вистави за участю, зокрема, і диких тварин. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. Мода, що рятує. У столиці відбувся незвичний показ у рамках Ukrainian Fashion Week. Моделі демонстрували одяг, який робить помітними не на світських заходах, а на дорогах. І тим самим зменшує шанси втрапити в ДТП. Анастасія Старовойт знає подробиці. Замість подіуму – пішохідний перехід, замість блискучих прикрас та стразів – світловідбивні елементи. Моделі просто неба демонструють одяг, який помітять всі учасники дорожнього руху. Красиво і безпечно – головні критерії у створенні колекції для дизайнерів. І для них, і для моделей такий досвід незвичний. Надихалися чим тільки могли, демонструють, що вийшло.
Люди зараз дуже захоплюються соцмережами і виставляють на показ усе своє життя побутове. І оця ідея передачі зсередини поклала початок оцим елементам. Такий сучасний, легкий, але при тому яскравий образ. І підходить усім, хто власне не боїться бути яскравим. Втілювали ідею соціального перформансу найкращі фахівці. Я років за 25 фішні, вже прості покази мене не дуже цікавлять, тому я за будь-які кіпіші, тому мене позвали і кажуть, Віка, от іменно зроби так, щоб було всім все зрозуміло, що треба правила дорожнього руху, і що є ті люди, які попадають в аварію, і щоб всі зрозуміли після цього, що з цим робити. Те, що одяг не дрібниці, а дійсно рятівний елемент на дорогах, доводять приклади тих, кому вдалося вижити у дорожній транспортній пригоді. Я отримала складну травму спинного мозку внаслідок ДТП, і, власне, ця історія про мене. У мене на візку завжди є світловідбивні елементи. Я от зараз покажу навіть такі штуки звичайні. В мене є браслети, якщо я рухаюсь не на авто, які світиться вночі. Навіть годинник я вмикаю фонарик і пересуваюся, щоб мене було здалеку видно, тому що втікти від 2 тонн або більше металу, які не можуть стати за 1 секунду, складно. Придивлялися до рятувальних трендів і правоохоронці. Кажуть, що більше на одязі яскравих елементів, то більше шансів вижити в аварії. Тільки лише за 7 місяців 2019 року, тобто цього року, трапилось понад 4200 дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів. В цих дорожньо-транспортних пригодах понад 3900 людей зазнали травм. І на превеликий жаль, 577 людей загинуло. Найкращі ідеї перформансу отримали можливість бути розтиражованими та потрапити на полиці магазинів. Та дизайнери запевняють, змагалися не за призи, а за людське життя, яке може врятувати їхній одяг. Анастасія Старовойт, Олег Невідомський. Новини, телеканал Інтер. НАТО не хоче нової гонки озброєння, але й надалі забезпечуватиме надійну та ефективну систему стримування і оборони в Європі. Таке заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг на брифінгу у Брюсселі у відповідь на ракетні загрози з боку Росії. Очільник НАТО знову наголосив, що Москва одноосібно відповідає за зрив договору про обмеження ракет малої та середньої дальності, оскільки першою порушила його, розробляючи заборонені види озброєнь. Водночас Столтенберг запевнив, що НАТО наразі не має наміру розміщувати свої ракети у Європі. У Пентагоні вже заявили про розробку нових надзвукових балістичних ракет на початку наступного року. Також у Міноборони збираються модифікувати ракети, раніше заборонені за договором про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Одну з них планують випроводи вже до кінця року. Нагадаю, минулого місяця США офіційно вийшли з угоди, підписаної ще Рейганом і Горбачовим. Вашингтон звинуватив Москву у порушенні договору та у розробці забороненого типу ракет. Палата громад британського парламенту підтримала законопроєкт, який забороняє уряду виходити з ЄС без угоди. А отже, передбачає продовження терміну Брекзиту. Тепер документ передали до Палати лордів. Голосування щодо нього відбудеться у п'ятницю. Раніше Борис Джонсон заявляв, що його мета – вивести Британію з ЄС до 31 жовтня, навіть якщо доти не буде укладена угода з Брюсселем щодо умов виходу. До 20 зросла кількість загиблих від урагану Доріан на Багамах. Рятувальники почали розбирати завали, спричинені стихією. Для вцілілих організують гуманітарну допомогу. Нагадаю, Доріан вдарив по Багамах 2 вересня. Найбільше постраждали острови Абако та Гранд-Багама. Деякі райони там знищені вщент. Нині буревій, хоча дещо й ослабнув, суне на південний схід США. Мічиган став першим американським штатом, де заборонили ароматизовані електронні цигарки. У такий спосіб влада хоче захистити молоде покоління від шкідливого впливу вейпів. Йдеться про заборону вейп-продуктів, у яких використовують солодкі фруктові аромати, а також м'яту. Вейпи зі смаком тютюну дозволені, однак для їхньої реклами і опису заборонено вживати слова «чистий», «безпечний» і «здоровий». Поки що заборону запровадили на півроку.
НАСА має намір збити астероїд Дідим, який наближається до Землі. Зробити це планують разом з Європейським космічним центром за допомогою новітнього космічного корабля. Його запустять на орбіту нашої планети 2021 року. Спершу у НАСА хочуть узяти для дослідження невеличкий фрагмент космічного тіла і вже після цього збити астероїд із траєкторії його польоту. Сьогодні у Німеччині відзначають 70-річчя популярного фастфуду «Карівурст» – смаженої сардельки із кетчупом присмаченої карі. За легендою, страву у повоєнні роки вигадала власниця перекусної, а рецептом із нею поділилися британські солдати. Більше про популярний німецький смаколик Аліса Орлова. 4 вересня 1949 року Герті Хойвер, власниця закусочної у Шарлоттенбурзі, вирішила уперше додати до звичайної смаженої сосиски індійську приправу карі, вустерський соус і кетчуп. Саме тоді, вважають, у Німеччині на світ з'явився один з найвідоміших німецьких фастфудів – карівурст. Я думаю, що карі став частиною культурної спадщини Німеччини. Тут представлена вся країна. Це велика історія успіху. Екзотична суміш швидко завоювала прихильність серед невибагливих у повоєнний час городян. Протягом кількох років кіоски, в яких продавалася страва, стали з'являтися по усьому Берліну, а потім і по всій країні. Та й донині карівурст у Німеччині не менш популярний, ніж 70 років тому. Берлін без карівурст неможливо уявити. Це абсолютно фантастично. Карівурст тут просто неймовірно смачний. Для приготування смакового шедевру використовують сардельки з нарізаною шматочками свинини, іноді з додаванням яловичини в кишці або без неї. Її смажать у киплячій олії до утворення характерної скоринки. Потім нарізають на шматочки, рясно поливають кетчупом і посипають порошком карі. Найважливіше – це ковбаски вищої якості. Також ми додаємо в них яловичину і щодня маємо свіжі поставки. Звичайно, у нас свій домашній гострий соус, кетчуп та карі. І все це – просто ароматний фейерверк. Класичним гарніром вважається картопля фрі, в яку також додають карі. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. У США поліцейські звільнили ведмежа зі сміттєвого бака придорожнього мотелю. Ймовірно, клишоногий чимось ласо у контейнері для відходів, але вибратися з нього не зміг. На рев перелякано дитинчата збіглася мало не вся зграя, зокрема і мати ведмедиця. Відтак рятувати малюка довелося в дуже небезпечній обстановці. Допомогла звичайна драбина. Під прикриттям автомобіля поліцейські опустили її у бак. І малюк нарешті опинився на волі. Як розвиватимуться події, вже опівдні розкаже Олександр Васильченко. Ну, а у мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.